38 тисяч гривень штрафів виписали закарпатські патрульні за перший місяць роботи з приладом TruCam. Це 138 спійманих порушників. Однак сплатив за порушення поки лише кожний третій. У поліції кажуть, уже з наступного тижня кількість радарів на дорогах області збільшиться. І зазначають, статистика свідчить, що водії стали відповідальнішими, розуміючи, що за перевищення швидкості тепер можуть оштрафувати. Щастя, як бачимо, за загальною картиною штрафів, де йде перевищення понад 50 км за годину, менше їх всього 12, усі інші там понад 20 км за годину. Тобто в якійсь мірі розумію, що все-таки водії нас почули. До прикладу, коли з'їжджаєш з траси в населений пункт, то водії пояснюються тим, що просто не встигли скинути швидкість на дозволену.